Понеділок, 26 червня. Я вас вітаю. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. На Миколаївщині побувала народна депутат України Надія Савченко. В обласному центрі її зустріли зовсім не так, як вона очікувала. Все сталося біля Миколаївського зоопарку. На площу Лентовича прийшло не більше ніж півсотні людей. Серед них були не тільки прихильники нардепа. Її, так би мовити, антишанувальники і влаштували сутичку. Давайте, давайте, дякую. Тому пояснюю вам ще раз, що якби я туди не поїхала, я вам зараз якраз і пояснюю. Питання вже задали, так. Да. Скільки хлопців з 50-ки заєднуєш? Мої побратими. Добре. Чого ти сюди приїхав? Після звинувачень Надії Савченко у співпраці з ФСБ в нардепа полетіли курячі яйця і зав'язалася бійка. Розбороняти кинулась поліція, яка затримала активіста, що поцілив у депутата. Його спробували звільнити його ж побратими. На сьогодні активісти вимагають від миколаївської поліції розслідування поведінки одного з поліцейських. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом управління патрульної поліції вирішило подовжити термін набору нових співробітників. Відповідна інформація вже з'явилась на офіційному сайті. Нагадаємо, що спочатку прийом документів оголосили до 1 липня, проте термін вирішено збільшити на 10 днів. Прийом анкет для бажаючих вступити до лав патрульної поліції подовжено до 11 липня. Вимоги до кандидатів не змінились. Вік від 20 до 35 років, українське громадянство, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія категорії Б і високий рівень мотивації. Для тих, хто готовий долучитись до охорони правопорядку, пропонують наступні умови. Зі свого боку ми пропонуємо заробітну плату від 8 тисяч гривень, навчальний курс підготовки поліцейських, який триватиме 4 місяці, роботу в дружній команді однодумців, регулярні навчання та тренінги із залученням українських та закордонних спеціалістів з поліцейської діяльності, можливість стати частиною змін в країні та зробити життя людей у нашому місті безпечнішим. Поліція Миколаєва розшукує грабіжників, які скоїли розбійний напад на магазин секонд-хенду, що розташований на перетині вулиці Садової та проспекту Центральний. Правоохоронці чекають на допомогу городян у встановленні осіб нападників. На відеозаписі з камер спостереження добре видно, як до приміщення магазину увірвались двоє в медичних масках. Вони погрожували продавцю предметом, схожим на обріз рушниці. Потім, двічі вистреливши у стелю, почали вимагати денний виторг. Забравши майже 10 тисяч гривень, поспішили до виходу. Але швидко залишити магазин їм не вдалося. Гроші розсипались. Грабіжникам знадобилось кілька хвилин, аби їх зібрати. Слідчим центрального відділу поліції порушено кримінальне провадження за статтею «Розбій». І сьогодні, 26 червня, відзначається Міжнародний день боротьби зі зловживанням наркотиками та їх незаконним обігом. До цієї дати у спортивному комплексі «Динамо» відбувся футбольний турнір під гаслом «Спорт проти наркотиків». Учасники сьогоднішнього турніру не з чуток знають про згубну звичку. Вони – колишні наркозалежні. Денис вживав наркотичні речовини протягом 15 років, 10 з них – ін'єкційні. Зараз у чоловіка інші захоплення. Как бы мне нравится спорт, да. Ну и с другой стороны, я развиваюсь также и в других сферах. Такими объединениями мы можем показать людям, что это возможно на самом деле. Что это возможно объединение на спорте. Змагаються 5 команд від різних реабілітаційних центрів за принципом «кожний з кожним». Такий турнір за сприяння Головного управління Національної поліції у Миколаївській області відбувається вже 5-й рік поспіль. Мы приветствуем любые способы реабилитации наркозависимых лиц. Это один из видов. То есть мы хотим доказать, что ребята могут восстановиться и влиться в нормальную жизнь, в той, в которой они были ранее. Центры приехали со всей Николаевской области. Есть и религиозные, есть и психологические, ну, всякие. Вот те люди, которые каким-то образом, каждый по-своему, со своей ефективністю допомагає наркозависимим стати на путь ісправлення. Команда переможець отримала кубок та грамоти від Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Наступний такий турнір відбудеться за рік. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Панельна дискусія до Дня Конституції відбулася в Миколаївській державній обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Серед учасників були і експерти, які обговорили, яке місце посідає Конституція в житті українців. День Конституції України – державне свято, яке щорічно відзначається 28 червня. Напередодні Головне територіальне управління юстиції Миколаївській області організувало анонімне тестування. Усі бажаючі могли перевірити свій рівень знань основного закону. Було з'ясовано, що 80% наших громадян, ну, скажімо так, легко, середньо знають, на середньому рівні знають Конституцію України, навіть державні службовці. Тому ми вирішили присвятити захід підвищенню рівня знання Конституції України як основного закону України для наших громадян. Тож, аби охопити всі сфери розвитку сучасного конституціоналізму, сьогоднішній захід розбили на три блоки панельної дискусії. Олена Каплі сьогодні виступатиме у третьому. Жінка розповідає про роль освіти та науки у розбудові сучасного конституціоналізму. Слід визначити, так, яким чином відбувалася конституційна реформа. У нас 5 разів вносили зміни до Конституції, ініціювалося вдосконалення тексту Конституції, конституційного законодавства. І от саме це має важливе значення для становлення подальшому конституціоналізму в Україні. Тому які саме пріоритети слід поставити в науці, що слід запропонувати, яким чином має бути реформована освіта, от це і є темою нашої сьогодні зустрічі безпосередньо. Також на дискусію запросили студентів з факультету правознавства. Серед них і Валентина Заінчковська. Розповідає про важливість заходу. Для нас, для молодого покоління, цей захід є актуальним. Адже ми тут можемо дізнатися від певних людей, які нам будуть розповідати цікаву інформацію, щось про Конституцію. Я вважаю, що це є наш основний закон України, і до нього має бути повага. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві вперше відбувся фестиваль «Етнічна спадщина» у мікрорайоні Тернівка. Гостей приймала болгарська діаспора. На святі побували і наші журналісти. Розпочався фестиваль з національного обряду «Еньова буля». Група молодих дівчат за традицією обходять село, поля, пасовища. На плечах несуть маленьку дівчину, наречену сонця. Переступають через всіх бажаючих на своєму шляху, аби не хворіли і спина була здорова. Будь вам здоровим весь год! На перший міжетнічний фольклорний фестиваль з'їхалося понад 30 колективів. Захід покликаний показати традиції, витоки та національну спадщину народів, які проживають на Миколаївщині. Ми хочемо долучити до цього молодь, тому саме сьогодні буде така розважальна дискотека та виступ молодої рок-групи «АП». Ми хочемо показати, що і традиції народні, і фольклор, і сучасну музику, їх можна з'єднати і зробити з цього дуже якісний продукт. Сама ідея празднества на природі, ми побачили, наскільки це востребовано, наскільки людям це потрібно. Люди просто приходят, говорят, спасибо большое, что вы наконец-то вышли за стены ДК, за стены каких-то помещений, и мы можем свободно отдыхать, резвиться, гулять и так далее. Поэтому мы решили в этом году развить этот фестиваль, этот праздник в фестиваль. Ансамбль «Богемські фраєрки» на фестиваль приїхав із чеського села Богемка, що на Врад'ївщині. Колектив існує вже понад 40 років, знають його і за межами України. Часто відвідують конкурси та фестивалі, тож і до Тернівки приїхали з задоволенням. Співаємо чеські народні пісні, пісні, які пішли з Моравії. Тобто вони на Південній Моравії ще до сих пір старі бабусі їх співають. І наші предки їх сюди принесли. Загалом молодь Чехії вже, можливо, навіть їх і не знає, але ми представляємо на Україні їх ще за наших предків. Фестиваль «Етнічна спадщина» вдалося організувати за допомогою грантових коштів, які виграло болгарське товариство. Підтримала захід і обласна влада. Не первый в Терновке праздник, но первый этнический фестиваль. Показать, что болгарский этнос, болгарско-украинский этнос, он дружелюбный. Я знаю, что есть еще этнические фестивали. Здесь задуманная кухня и все. И праздник прежде всего для терновчан, все-таки 11 тысяч населения Терновки. Пісні, танці, обряди, національна кухня, а ввечері – дискотека. Справжні народні гуляння об'єднали мікрорайон Тернівка. Фестиваль планують зробити щорічним. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І далі про ще один фестиваль, про те, фестиваль українського короткометражного кіно «Відкрита ніч. Стрічки під відкритим небом» показують вже вп'яте у Миколаєві. Про враження та емоції миколаївців дивіться далі у сюжеті. Кінофестиваль традиційно стартував на заході сонця і тривав до світанку. Відкриття та закриття показу, а також оголошення переможців здійснюється у прямій трансляції з Києва. Фільми дуже різні бувають. Тобто, якщо пам'ятаю, в 2012 році, коли ми робили фестиваль, в основному фільми були студентів Інституту Карпенка-Карова, і, відповідно, і аудиторія була молода, то потім, в общем, фільми стали все більш серйозними. З кожним роком фестиваль, слава Богу, росте. Ну, может быть, для многих будут интересны документальные фильмы, потому что на этом фестивале достаточно много документального кино. Цього року на фестиваль «Відкрита ніч» подали заявки на 41 фільм. 26 – це конкурсні, решта – ретроспектива. Організатори поділили показ на три блоки – це художнє кіно, документальне та анімація. Одну короткометражку увидели, не впечатлило, а вот это интересное. Вот смотрю как раз. Дома было нечего делать, скучно. Мне посоветовали сходить сюда, вот в первый раз. В принципе, мне нравится, что такое неординарное, странное, иногда непонятное местами. Не могу понять, почему они постоянно бегут куда-то. Каждый ролик описывает какую-то, не знаю, кто-то кого-то догоняет, что-то такое. На кінопоказ під відкритим небом прийшли до сотні миколаївців. Серед них і родина Жуліних. Ми ще в студентські роки були на цьому фестивалі в Києві. Він проходить на Андріївському спуску. І ще в студентські роки там дивилися кіно. Вот. Сьогодні оставили дітей на бабушек і дідусів. Вот, і прийшли сюди. За фахом і чоловік Сергій, і дружина Катерина – режисери. Працюють на одному із миколаївських телеканалів, тому такі заходи намагаються не пропускати. З однієї сторони, мені як зрителю цікаво посмотреть, в принципі, любое кіно. З точки зрения режисури, посмотреть, як розвивається аматорське українське кіно і професіональне, тому що буде сьогодні показано іменно професіональне українське кіно. Сама прелість цього мероприятия, що показ длиться всю ніч до 4 утра, і ми плануємо залишатися до 4 утра, а потім пішечком до Соборної. Розпочали трансляцію кінофестивалю з ігрового фільму «Чапля» молодого режисера Марії Пономарьової. Саме ця робота стала кращою у своїй номінації. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І розширений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00. Тоді побачимось.